Шановні учасники та гості міжнародної конференції «Актуальні проблеми сучасного дизайну», вітаю вас від імені Союзу ювелірів України та всієї нашої багатотисячної ювелірної громади. Цього року ми вітаємо провідну Вищу школу фахівців креативних індустрій України, Київський національний університет технологій та дизайну, з ювілеєм 90-річчям. Саме тут реалізується перша в нашій країні навчальна програма підготовки магістрів мистецтва за напрямом дизайн аксесуарів та ювелірних виробів. Для цього університетом створена відповідна матеріально-технічна база. Якість і рівень підготовки бакалаврів і магістрів, дизайнерів ювелірних виробів у Київському національному університеті технології та дизайну є дуже високими. Колекції ювелірних прикрас за проектами студентів, які ще не закінчили навчання, вже виготовляються провідними ювелірними заводами України та пропонуються поціновувачам. На міжнародних ювелірних виставках студенти завойовують перші місця на конкурсах ювелірного дизайну. А тренди дизайну сучасної ювеліріки не стоять на місці, і пандемія COVID-19 не зупинить розвиток творчості. Попри карантин, студенти Київського національного університету технології та дизайну продемонстрували чудові результати на дистанційному конкурсі «Кращий ескіз ювелірної прикраси», проведений відомим українським ювелірним брендом «Кочук» у квітні цього року. А одна студентка магістратури завоювала почесне друге місце. Її проект буде виготовлений з дорогоцінних металів компанією «Кочук», проданий за аукціону, а 100% виручених коштів будуть спрямовані на покращення матеріально-технічної бази Київського національного університету технології та дизайну. Студенти спеціальності дизайн аксесуарів та ювелірних виробів мають високий рівень теоретико-методологічної підготовки, досліджують історію ювелірного мистецтва. Деякі з них мають досвід вивчення історії світової ювеліріки у провідних музеях України та Європи та новітніх трендів ювелірного дизайну на європейських ювелірних виставках світового рівня. Бажаю учасникам конференції «Актуальні проблеми сучасного дизайну» плідної роботи та видатних результатів.